зятя! Не знаю я ніякого зятя! Весілля не було і не буде! Він нащадок видатної акторської династії. Взяли через прізвище. Та до головної ролі в кіно він йшов аж 40 років. Як кажуть, а свято де, а свято тут. Народний артист Назар Задніпровський у свій єдиний вихідний зустрівся з ЖВЛ та розповів, кому він завдячує своїм успіхом. Він сказав, я тебе копняками в дупу зажену. Якщо ти туди не підеш, це просто будеш ти дураком. Перед ким відчуває провину? Син без мене виріс 4 роки. Та чому після смерті найріднішої людини пішов у розважальні проекти? Коли вона відійшла, це для мене був нокаут. У мене частину серця просто відрізали. Інша маска? Дивіться, просто зараз. Назар Задніпровський – народний артист України. Його другий дім тут, у стінах театру Франка. Я живу тут. Оце от моє таке містечко. Далі пішли. Там тисяча чекає тебе. Ух, це клас. Заради цього живемо. А паралельно актор проводить час на знімальному майданчику. Я сказав, я пообіцяв, я все ісправлю. Більше такого не повториться! Більше такого не повториться! Я все ісправлю! Я клянусь, чесне слово! Ну, що це ви збираєтесь робити? Сажать. Пока. Тільки сажать. Те, що Назар буде актором, було вирішено ще до його народження. Задніпровський народився в четвертому поколінні династії Задніпровських Ткаченків. Мрії були пов'язані тільки з тим, щоб дитя було здорове, щоб дитя було красиве, щоб іграшки мало таке. Тобто у мене було реально дитинство щасливе. Я в люблячій родині народився. Коли Назару було 4 роки, його батьки розлучилися. Хлопчик лишився з мамою, але більшість часу проводив з бабусею Юлією Семенівною, яка на той час була однією з провідних актрис театру Франка. Я завдячую їй своєю освітою, своїм світоглядом, тим, що вона привчила мене шанувати і любити найбільше всього справедливість. Я серйозно кажу, це без перебільшення моя друга мама. Та якби бабуся не намагалася прищепити онуку любов до театру, хлопець мріяв стати кулінаром. По мені видно, що я люблю поїсти. Мама мені рецепти підказувала борщів. Я щось вичитував, у мене 10 томів енциклопедії. Тоді я читав. Я читав ці страви. Я захоплювався, ця грузинська кухня мені подобалася. Оце все. Я сациві, все з курочкою зв'язано. Та цыплята табака я щось придавлював. Я вичитував ці рецепти. Я готую борщ. Мене мамочка навчила. Зажарка, це все, оце все пам'ятаю, інгредієнти. Якось я... І у мене такий борщ получився, що вона... Назар, а може дійсно тобі в кулінарник? І як би Назар не прагнув вступити за покликом серця, бабуся стояла на своєму. Вона сказала свою думку, я зрозумів, що якщо не піду, я її ображу. Мені по-любому треба. Батько був більш демократичніший, лаконічний. Він сказав, я тебе копняками в дупу заженув. Тобі Боженька дав народитися в такій династії, ти четверте покоління акторське. І якщо ти туди не підеш, це просто будеш ти дураком. Щоб догодити рідні, Назар вступив до Київського театрального інституту. Ну, взяли через прізвище. І я себе, перший курс у мене з майстерності актора, так, 3-4. Перший, другий рік у мене були, я думаю, Назар, чого ти сюди пішов? Ну, закінчиш ти, ну, буде у тебе диплом, скільки таких акторів? Та під кінець другого курсу думка хлопця змінилася. Він відчув, що чогось таки вартий. В кінці третього курсу. Уривки тоді були ще з ревізора, і я пам'ятаю, батя на мене подивився вже як на актора. Ну, то було синок, студент. Він уже на мене подивився як на колегу майбутнього. Гени взяли своє. Назар загорівся акторським мистецтвом. Після театрального інституту почав грати в театрі Франка. Він пишався собою, але ще більше радів тому, що його люба бабуся може бачити його на сцені. Назар не лише продовжив акторський шлях родини, а й одружився з акторкою. У подружжя народився хлопчик. Назар мріяв, щоб Юлія Семенівна передала свій професійний досвід і правнуку. Та не судилося. У 79 років бабусю Назара забрав рак. Народився син мій. Вона його встигла ще на руцях потримати. От, і через півтора місяці після цього її не стало. Вона вже, коли на руках його тримала, вона вже була лежача там. Я її надзвичайно любив, і коли вона відійшла, це для мене був нокаут. У мене частину серця просто відрізали. Актор на рік впав у глибоку депресію.
І саме у цей період Назара покликали на зйомки до комедійного телепроекту «Велика різниця по-українськи». Всі пийте фреші, а потім легкий секс на сніданок. Це було ще як вивільнення від оцього, від мраку цього, від депресняка цього. І тому я вдячний Богу за цей проект. Про таких, як Назар, кажуть, щасливчик. У нього і на телебаченні складається, і в театрі, і в кіно. Задніпровський у ролі Штевка у фільмі «Останній москаль» підкорив українського глядача. Іване, яка ти хороша людина. Ти єдина людина, яка в мене вірить. Я єдина людина, яка свиней в селі не тримає. А для тебе маю гарну пораду. Тікати тобі треба, села Штевко. А у 40 років Назар дочекався і головної ролі. Завдяки «Останньому москалю» ми з Горбуновим познайомилися. Він подивився на мене збоку, оцінив, як я працюю. От, і запросив, позвонив, сказав: «Малий, на тебе хлопці будуть писати сценарій. Повний метр, зняли оце «Скажене весілля». А це що таке? Тут місце молодих. Така традиція. Ви що, не розумієте, що на нас буде дивитись вся Франція? Та доки Назар видавав заміж серіальних дітей та паралельно грав у театрі, актор не бачив, як ростуть його рідні діти – Михайло та п'ятирічна Юля. Дуже багато зйомок було, а крім того, що зйомки було, дуже багато репетиційного процесу, підготовчого. І це неймовірно. Плюс театр, плюс репетиції в театрі. От з висоти, кажуть, польоту я дивлюся, я реально, син без мене виріс 4 роки. Та хоч хлопчику так і не вистачало батьківської уваги, Михайло впевнено вирішив піти шляхом тата. Він приходить до мене. Тато, я, мабуть, такий артист, як ти. Каже, я, мабуть, такий артист. Мене туди покликав, мене в команду КВН покликав. Зараз Назар, яким би не був втомленим після зйомок, знаходить час для сімейних прогулянок та виховання дітей. Я можу з доці сам розбудити, одягнути, зубки її почистити, підмити, одягнути, в садочок відвести. Розумієте, це кайф. Народний артист, люблячий чоловік і тато Назар Задніпровський має в житті все, про що мріяв. А ще сподівається, що акторська династія на ньому не скінчиться. Її обов'язково продовжать його діти.